десь, скажімо так, стало одним з героїв поєдинку, зуміли перерогти в Донецьку. Та ніяких відчуттів таких особливих нема, просто товариська гра. Вся команда грамотно відіграла в обороні, виконали установку тренера і нормальний результат вони не пропустили ззаді на ніч. Ще могли забити і було б ще краще. Можливо, хтось надихнув вас на такий сайт під час однієї? Ні, ніхто нічого особливого в тому не бачив. Всі добре зіграли, нічого не можу виділити. Сьогодні у вас було трошки роботи? Так, трошки було, але то товариський матч, просто важко, сонце пекло, там робили ці два перерива, але ну, що пацани всі вибігали нормально. Як сприйняли команді такий результат? Нормально треба працювати далі, то підготовка зараз до сезону йде. Головне в сезоні не втрачати очки. Перевірити на фоні команди з першої ліги, це, напевно, важливо. Які висновки команда може зробити після таких матчів? На що здатний у сезоні? Ну, да, це класно зіграти з командою з першої ліги, тому що, я думаю, вони зараз будуть боротись за вихід. І, ну, можна грати із такими командами. Я думаю, в другій лізі не буде сильніших команд, так що всі команди нам мають бути по силу. Під силу навіть піднятися в класі? Ну, не знаю. Ми будемо надіятися. Наша задача буде в кожній грі викладуватися там, як побачимо, як Бог дасть.